в коаліції депутатських фракцій в Верховній Раді 8-го скликання, яка складалась як з депутатських фракцій, до яких також входили позафракційні народні депутати, за весь час її існування, тобто від моменту формування в листопаді 2014 року і до фактично припинення в травні 2019 року, ніколи не було менше депутатів від більшості, тобто 226 народних депутатів. Саме тому ми вважаємо, що указ президента був прийнятий неконституційно, оскільки після оголошення про вихід коаліції і припинення існування коаліції за конституцією є місячний термін на формування нової коаліції, і на момент видачі цього указу цей термін не закінчився. Тому ми додатково аргументуємо нашу позицію судді-доповідачу. Звичайно, цю позицію будемо пояснювати безпосередньо під час відкритих слухань, під час засідання Конституційного суду України.